Кияни, я Олексій Бусаєв. Я жодного дня не був в політиці. Я ні копійки не вкрав з бюджету. Я йду в Київраду, щоб працювати. Я хочу, щоб ваш голос чули в стінах владних кабінетів. Я не боюсь відповідальності. Я не боюсь звітувати перед громадою. Я не допущу вашої зневаги та розчарування. Я йду в команді діючого мера, тому що він працює для міста. Але ще багато чого потрібно зробити. Нам потрібна більшість в Раді. Для того, щоб в оновленій Київраді не було місця політичному шантажу та дерибану крісел. Є мер, є команда, є громада. Будуть справи. Наш мер Кличко. Наша партія в бюлетені до Київради 23. Мій округ 4. Номер в списку партії 11. Ми працюємо для вас, тому прийдіть, щоб виказати нам підтримку.